Мене викликало подив саме госпіталізація в лікарні президента, адже відомо, що у президента для ізоляції є маса всяких інших заміських будинків, закритих там дач, якихось санаторіїв і так далі. Не тільки президент, а ще його голова офісу теж попри те, що люди звичайні знаходяться на самоізоляції і з легкою формою знаходяться вдома власним коштом лікування, використовують лікарняний заклад, якою є клінічна лікарня Феофанія, для самоізоляції. Ну, це як мінімум непрофесійність. Нагадаю, президент Володимир Зеленський та голова його офісу Андрій Єрмак, в яких підтвердили коронавірус, наразі перебувають в ізольованих палатах лікарні Феофанія. Про це в інтерв'ю виданню «Українська правда» повідомив радник очільника офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, в палаті президента встановлений спецв'язок. У Єрмака ж такої функції немає. Подоляк пояснив, що вирішили не робити наново комунікаційну кімнату в резиденції президента, а просто скористалися готовою в лікарні. А от прес-секретар гаранта Юлія Мендель пояснює ушпиталення Зеленського тим, що у Феофанії ліпші умови для самоізоляції та догляду за пацієнтами з коронавірусною інфекцією. Тим часом експерти висловлюють здивування шпиталюванням перших осіб держави, адже це мають робити лише з важкохворими пацієнтами, до яких випадки Зеленського і Єрмака не належать. Окрім того, викликає питання і обрання медичного закладу, бо ж Феофанія не є опорною лікарнею, а призначеною для боротьби з коронавірусом. Сьогодні стало відомо також про те, що COVID-19 підтвердили у першого заступника голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. А вчора ж про свою хворобу повідомив і спікер парламенту Разумков. Долучаємо Руслана Кошулинського, колишнього заступника голови Верховної Ради. Пане Руслане, доброго вечора. Доброго вечора. Тож, як можна розцінювати ситуацію, пов'язану з шпиталізацією пана президента, враховуючи те, що в нього, ну, по факту, те, що анонсують, немає важкого стану? Чи з політичної точки зору, з етичної точки зору, з економічної, медицинської, з якої треба оцінювати цю історію? Ну, я думаю, що тут не треба оцінювати з жодної точки зору. Зважаючи на те, що ми не фахівці, ми не медики, ми не бачимо з вами заключення, а тільки лікуючий лікар може сказати дійсно, чи там є хвороба, немає, яка її важкість, наскільки він працездатний, не працездатний. Ця людина, якщо вона працездатна, вона може виконувати свої обов'язки в певному обсязі. Ну, тоді так. Не може. Ну, то ж ці люди всі можуть бути, мати якісь там хвороби тимчасові, і президент зокрема. Це є політичний крок для того, щоб показати, ну, можливо, в історії сьогоднішній з ковідом ви бачили, що люди там буквально політичні лідери політичних партій за декілька днів оголошували, що в них ковід, а потім за декілька днів виходили, того, що вже нема ковід. Можливо, і хтось і використовував ці речі. Безвладдя не буде. Зараз те, що є заступник голови парламенту, голови Верховної Ради, який буде у відповідності до закону про регламент виконувати обов'язки голови парламенту і вести пленарні засідання, проводити необхідні засідання підготовчі або перевіряти, як діють комітети Верховної Ради. Тобто безвладдя в країні, навіть якщо чи президент, чи голова парламенту, чи перший заступник будуть відсутні, все одно залишається заступник. І якщо навіть захворіє і не може виконувати свої обов'язки, і заступник голови парламенту, парламент у відповідності до закону про регламент, може поміж себе обирати голову пленарного засідання, який і буде вести засідання Верховної Ради. Тому жодних проблем, якщо навіть якісь певні очільники, окрім, я маю на увазі президента, зараз захворіють. А хто буде вести засідання от в такому разі? От який регламент правильний? Заступник голови парламенту веде. Якщо нема заступника голови парламенту, відповідно, сесія, тобто депутатський корпус, обирає поміж себе голову пленарного засідання. У нас нема головуючого. Взагалі в українській мові нема слова головуючий. Голову пленарного засідання.
на цей день. Зауважте, що і голова парламенту, і заступник, і заступники – це є також це ті самі депутати Верховної Ради України, які є правовики, організатори процесу. Тому організаторами процесу можуть бути і рядові, вибачайте за це порівняння, рядові депутати Верховної Ради у разі відсутності керівництва парламенту з поважних причин. Ну, з цього приводу, чи будуть зміни в порядках денних, чи будуть відтерміновуватися якісь важливі рішення? От наразі ж ми знаємо, що мають бути і міжнародні які зустрічі, навіть якщо це будуть віртуальні зустрічі через інтернет-зв'язок. Але по факту, якщо все практично керівництво нашої держави знаходиться зараз на самоізоляції, як відбуваються рішення ключових питань? Вони відтерміновуються? Слово ключові питання. Якщо це життєво необхідне для держави країні, значить депутати беруть на себе відповідальність, голова кабінет міністрів бере на себе відповідальність. Тобто ті люди і у посадових інструкціях і обов'язках, які передбачені, ті чи інші кроки, бо ми зараз говоримо безпредметно. Якщо це стосується держави як такої за час відсутності президента, за час відсутності голови парламенту, за час відсутності заступників голови парламенту, депутатський корпус обирає поміж себе голову пленарного засідання. І тільки ця людина веде засідання і виступає від імені парламенту. Зауважте, що в нас парламентсько-президентська форма правління, форма демократії. Зрозуміло, дуже дякуємо, що роз'яснили. Угу. Так, дякую вам. Руслан Кошулинський, колишній заступник голови Верховної Ради, був з нами на зв'язку. От з приводу цього.